Вітаю вас, мої дорогенькі. Дивна сьогодні тема з того світу, інформація, передачі з того світу. Але я хочу, щоб нам зараз показали не просто кого, аби кого, людину якусь, а ті душі, які близькі до вас і які знають, що з майбутнім вашим якось, можливо, впливають на це. Хочу, щоб поговорили зараз. 4 варіанти, краще просто 4 сторони. Ну, в принципі, як відчуваєш? Як ти дивишся, скажи, саме в мене на каналі? Іноді хтось дивиться один варіант, потім відео ще раз трапляється, ще раз, декілька разів, щоб подивилися всі по одному варіанту, забувши про ті, які я загадувала раніше. А хтось загадує всі 4, хтось обирає якось 2 чи 3. Дивно. Тут нікого саме на одну із карт нікого саме замовляти не потрібно. Тобто ти просто можеш замовити варіанти для себе, або просто подивитися всі 4 варіанти. Бо це не варіанти, це 4 інформації, які тобі потрібно дізнатися. А саме інформація з того світу. Я би хотіла, щоб нам спочатку показали, хто виходить, яку інформацію несе, з якими енергіями прийшов. Так, ну що? Просто ні про що не думай зараз, а я дивлюся. Так, 1, 2, 3, 4. Всі вони розташувалися для того, щоб по черзі сказати тобі важливе слово. Отак рядочком будемо дивитися. Так. Можеш замовити зараз, можеш дійсно подивитися всі 4. Як ти вважаєш за потрібне? Як ти відчуваєш? Саме як ти відчуваєш? Ну, а я буду дивитися. Все, напевно, ти замовила вже собі. Перший варіант. Хто прийшов, з якими енергіями, що тобі хоче сказати? Охо-хо. В твоєму роду, в твій рід має таку дивну особистість, яка дуже сильно впливає. Тобто це як та особистість, яка дуже сильно впливає взагалі на весь рід. Вона як тримає, вона керує. Тобто вона є головою всього роду. Можливо, це жінка, звичайно, так. Жіноча енергетика тут виходить, жіноча. Вона тобі зараз говорить, що в тебе і саме почався такий період, коли вона на це має особливий вплив. Вона тобі щось, можливо, підказувати може, якісь знаки подавати. Так, загальна енергетика. Під впливом якихось повсякденних справ ти можеш просто певні знаки не помічати. Не помічати певні такі стукоти або якийсь шепіт тих душ, які тобі щось хочуть сказати. Добре, але ми зараз тут знаходимося, щоб подивитися і розгледіти, почути те, що потрібно тобі знати. Що тут по першому варіанту потрібно знати? Ти одна з декількох. Ти не те, що одна з декількох. Ти одна з декількох, так і є. Але дивись, зараз я поясню. Але ти одна із сильніших, тобто ти та, яку обрали. Обрана. Ти обрана. Іде інформація. Так вона каже. Я чому плутаю так прям слова? Це не від того, що я перейшла на свою мову з іншої. Це її мова. Тобто я з її мови зараз зчитую на людський манер, що сказати. Вона говорить так дуже цікаво. Ти обрана, дійсно як обрана людина. В тебе є захист.
вона як та, яка могла тебе обрати, і вона обрала тебе. Вона обирає тебе. Для чого ти її обираєш? Іноді, ну я при таких розкладах, якщо на самоті, то я взагалі мовчу, а так воно, слова іноді перебивають. Коли я говорю, воно дійсно трошки перебиває, тому я хочу почути її. Обрана, щоб, значить так, щоб почати щось нове. Тут або народити дитину, яка повинна бути. Ти обрана народити дитину, можливо, хлопчика. Серед усіх каже, так, ти дійсно, як... Вона повторює це все повсякчас, і це дуже важливе значення, що ти дійсно, хай вона зрозуміє, що вона дійсно обрана, що на ній тримається, на цьому саме тримається весь рід. На цьому тримається весь рід, тобто на тому, що вона сказала раніше, тримається весь рід. Якась надія на це, надія. І що в цьому за надія? Чому саме так? Якась певна сила з'являється, нова енергія в твоєму родові. Наскільки це важливо, я бачу, що це дуже важливо. Чому ти про це саме зараз розказуєш? І що воно далі означає? Це якось об'єднає сім'ю, дасть можливість стабілізації, стабільної якоїсь ситуації. Це такий земний план. А якщо у більшому, то це теж саме об'єднати рід, об'єднати сім'ю, причому емоційно, чуттєво. Це якесь нове зовсім протистояння, то є карма, це зовсім щось нове таке, що дає енергетичний якийсь баланс у природі вашого роду. Стабілізацію якусь, стабільність. Ну, добре. Воно в тебе зараз витягує значний ресурс. Але на майбутнє ти, як іде обнулення таке, і це говорить, тут 2 десятки ці йдуть, причому такі сімейні, вона говорить про рід, саме рід, багатший рід, без карми, рід, пройдена карма. Така ситуація, начебто не те, що на тобі там закінчується, а через те, що в тебе щось нове з'явилося. Це, можливо, і дійсно дитина народилася, можливо, дійсно хлопчик, чи яка різниця, дівчинка, щось таке. І ти як відчуваєш, що через неї йде. Ось, і ситуація не безресурсності у стосунках з чоловіком, саме як факт, жінка-чоловік. Воно виходить на якийсь новий план, якусь нову ступінь, коли рід твій насичений діями твоєї, насичений енергетикою твоїх дій, до того, що дійсно твій рід, як обнулившись в цій самій ситуації, він стає сильнішим. Тобто, я 2 сказами, це вона так, напевно, каже, я її чую. Тобто, те, що вона хоче сказати, що певна жіноча доля скрутна, вона закінчується саме тоді, коли ти розумієш, що ти щаслива у відносинах, у стосунках з якимось чоловіком, а так воно буде. А тут іще якась ситуація, коли ти маєш щось таке, що розвивається з тобою, в тобі, чи вже росте, щось таке твоє, це, можливо, щось таке, якесь твоє починання, початок чогось. Це також говорить про те, що саме дитина якась народилася, і з нього теж починається це саме історія. Вона якось паралельно йде. Ой, як цікаво. Це твій вклад. Це твій значний, величезний вклад у це
енергетику роду. У мене такий ком, він просто як розчинився зараз в цій енергетиці. Ком в горлі. Супер. Ну це, бачиш, тут ще вісімка, це якась така твоя значна робота, тобто ти на протязі життя йшла до того, щоб здійснилася навіть мрія не тільки твоя щасливого життя, а й мрія всього роду. Тобто ти, як та, яка посідає почесне місце тут біля неї, біля цієї жінки, а яка крутить цим колесом фортуни твого роду. Начебто все сказала. Так, вона каже, іди, твій шлях відкритий. Супер, дякую, супер. Так, другий варіант. Ну, прям сильнющий розклад сьогодні, як не одна, так друга. Виходить дійсно певна відаюча жінка. В твоїй сім'ї, можливо, десь далеко від тебе. Знання. Вона каже про якісь знання, які ти вже отримала. В тобі вони є. Практикуй, типу. Що ти хочеш сказати їй? Ага. Страх почати. Є якийсь страх почати. Чому ти боїшся? Якась боязнь почати. Перший крок зробити. Що саме їй потрібно робити? Скажи, будь ласка. Угу. І тут знову, бачиш, на тебе начебто надіється весь рід. Слухай, ну тут прикольно, звичайно. Жінки твого роду зараз говорять, просто говорять. Одна, друга. Вони в тебе зараз піднімають, і ця теж вона піднімає в тебе якусь енергетичну хвилю, хоче, щоб ти зробила перший крок в якісь дії. Тут мені показують чоловіка або молодшого, або дуже енергійного. Це взагалі як символ чоловічий. Так, що ти хочеш, щоб вона зробила? Що ти хочеш, щоб вона зробила? Тут знову йде магічна, тобто прибирання, зараз, нівелювання магією чогось не дуже доброго в стосунках з чоловіками. Напевно, тут не для всіх розклад. Напевно, не для всіх. Тому і магічна така карта вийшла. Або нівелювання магії, нехорошої магії, розумієш? Тобто цим ти можеш щось погане здерти з лиця вашого роду. Своїми знаннями, своїми практичними знаннями. Те, що тебе страшить, те, що ти боїшся робити, треба робити якийсь певний крок. Роби певний крок в своїх знаннях. Те, чому ти вже навчилася, роби певний перший крок. Не бійся. Це, можливо, і стосунки з чоловіками, бо тут чоловік показаний, але тут можуть... Ну, зараз іще раз подивлюся. Знаєш, якісь, коли ти біжиш, пам'ятаєте, можливо, хтось бачив, зараз я трішечки такий відступ, можливо, ти бачила, чи бачив, така реклама була, можливо, десь, ну, не буду казати, скільки років тому, коли дівчина, вона боїться щось, і її страх, як вовк, величезний вовк такий на неї біжить, і вона, коли біжить на нього, тобто вона розчиняє його, тобто страх просто і немає його. Така ситуація, тобі кажуть, біжи на свій страх, просто. Біжи на свій страх, де ти боїшся ступити крок, тобі треба зробити крок, там, де тобі страшно, зроби крок. Обережно, але зроби крок. От тобі страшно, але ти йдеш, от гола, начебто без якогось захисту, з цим скельцем, щоб роздивитися, що там. Незахищена, але сильна. Ти йдеш. І тобі буквально, поки ти йдеш, ступаєш чи починаєш трішки побігти оцим сильним тілом, голим,
на тебе накидується оця бронь від вищих сил, тобто вони тебе захистять певною мірою. Роби перший крок там, де ти не знаєш, там, де ти боїшся. Від якогось зла потрібно тобі робити певний крок, щоб це зло прибрати, це зло розчиниться. Ти зможеш це зробити, від тебе багато що залежить. Від тебе залежить багато щастя багатьох людей, від твого слова. Якась стабільність залежить, спокій, рівновага, майбутнє. Що їй робити? Вона прямо тебе на дії спонукає. Що їй робити, скажи? Розкрити зло, прибрати це зло, закрити це зло, перемогти зло. Ти бачиш? Перемогти зло. Стань зараз крезі, стань крезі, зроби так, щоб цього зла не було. Так, стоп. Щоб мене зрозуміли тут всі, і щоб цей розклад почули тільки ті, кому треба. Бо тут я бачу, що як особистий якийсь розклад для певної категорії нормальних, свідомих жінок. Тому що тут треба розкрити зло. Я буду трішки нівелюю цю ситуацію. Розкрити зло і перемогти це зло. Просто розізлитися і перемогти. Але ця перемога, вона якось така тиха, і ніхто не бачить, що ти щось робиш. Але ти робиш. В тебе є ті, які можуть допомогти, і в тебе є ті, які тобі ставлять ті палки в колеса. Але ти робиш. Угу. Знання. Чомусь ця карта перевернулася. Вкладай більше у знання, і тут, знання перевернуті тільки тоді, коли вони не використовуються на практиці. Тобто тут, якщо знаєш, роби. Щось таке роби, що ти вже дізналася. Не зависай. Тобі дана була якась інформація. Якщо ти нею не скористаєшся, ти втратиш час, ти втратиш енергію, роби. Прибрати якесь зло. Із свого життя, із життя, можливо, оточуючих тобі людей, на яких ти впливаєш. На тебе надіються душі, яких вже немає. Вони тебе просять. Тобі підкинули вже цю інформацію, давай роби, кажуть. Ти можеш, в тебе все є. В тебе є як тіло, руки, ноги. Ти це зможеш зробити. Є зовнішність, є якась мудрість, є свідомість, в тебе все вийде. Так, тут знаєш, як то кажуть, моя бабуся казала, піди вистісняйся, а потім прийди і сядь. Ось так. Тобто, якщо ти щось там боїшся, і це не для мене, це я на це не підписувалася, ну що ж. Все, вона тобі все сказала. Дякую. Моноком на початку з'являється, на середині розкладу, потім розчиняються. Тут і тут. Цікаві речі тут робляться. Так, третя наша карта. Прийшла якась жіночка. Причому вона, бачиш, могла мати дитину. Молода дуже жінка. Вона щось почала. Це, можливо, вона хоче тобі сказати щось. Ти маєш дійсно щось таке зробити. В тебе якась ідея вже визріла. Давай, реалізовуй. Щось вона тобі важливе хоче сказати. Дивись. Починай, імпульс є. Вона про кохання каже. А тут що таке? Тут якийсь чоловік вбачає тебе.
Ага, ну дивись, вона не дуже такі серйозні речі каже, але тобі дуже приємно буде дізнатися. Тобто тут жінка виходить. Жінка, яка, як бачиш, могла народити або хотіла народити дуже дитинку, але пішла завчасно. Вона тобі каже, що в тебе є вже дорога кохання, і в тебе є людина, яка тебе кохає. Він дуже хоче бути поміченим, але зараз немає ресурсу чомусь. Чи рухатися до тебе. Ну це як завжди. А як ти вбачаєш його? Чи то він вбачає тебе дуже сильно красивою, вона тобі просто як бачить це, пророкує, що щось є в твоєму просторі такого. Ось. Він тобі готує щось. Це знаєш, як принести подарунок на незароблені ним гроші, тобто на кредитні ці гроші. Тому що він вбачає тебе безмежно красивою жінкою, мудрою, цікавою, зсередини дуже шикарною. Зсередини саме і зовні красивою. Він хоч і не може, але він буде давати стільки, скільки ти попросиш. Бо він кохає тебе. А чому ти про нього заговорила? Що ти бачиш у цих стосунках? Що ти бачиш у цих стосунках? Що ти бачиш, дівчино? Душа у цих стосунках? Ви... Угу. Так, що ти бачиш у цих стосунках? Вона, судячи своєї долі, бачить із своєї, як то кажуть, висоти чи низини, я не знаю. Вона бачить таку ситуацію, що те, що в неї не склалося, що вона не робила певні кроки, напевно, чи людина, чи чоловік її коханий не робив перші кроки, і воно все зійшло на ніц, так, то вона каже, треба не сидіти мовчки, а щось робити. Це ти їй кажеш щось робити? Чи... Але дивись, тут все-таки якась така ситуація дивна. Начебто так робити, щоб зробила інша людина. Розумієш, за тебе цей крок. По магу це не певні якісь такі явні кроки, а коли, ну тут я так вбачаю, а коли ти спонукаєш партнера робити ці кроки. Якщо ти чоловік, то ти робиш. Якщо ти жінка, то ти спонукаєш. Тут вона так каже. Спонукай його зробити ці кроки певні. Які кроки? Що там потрібно? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Вона каже про якогось листа тобі до тебе. Наскільки важливо ти цю інформацію бачиш? Якийсь лист. В листі такі слова, які збуджують. І ти дуже красива, здаєшся чоловікові. Тут такі стосунки цікаві, коли довго-довго так можна висити, ну як, зависнути, і ситуація не розвивається. Вона говорить, що якщо так буде довго, то тут щось третє з'явиться зайве. Вона вже задивляється. Так. Про що ти хочеш попередити? Вона як хоче попередити, напевно, тебе. Як ти налаштована на цю дівчину, яка тебе дивиться зараз? Вона від чистого серця тобі каже, тому що вона пережила це. Каже, ну так і каже, я від чистого серця кажу, бо в мене була така змія, яка закралася, і вона все, ну як, все перепоганила, тобто своєю присутністю. Що ти хочеш, про що ти хочеш попередити? Про що ти хочеш попередити її? Почни, тут треба щось почати. Тобто, якщо ти жінка, тут треба так зробити, щоб він, ну як, був поруч з тобою. Це якийсь початок, кохання. І не просто закохає. Тут якийсь тілесний контакт обійняти, почати треба. Так. Вона каже, знаєш про що? Про інтимну близькість з чоловіком. Що їй треба робити?
підтримати в починаннях людину, яка тобі допомагає. Якщо це так, вона тут сигніфікація чоловіка, про якого вона говорить, він тобі допомагає в чомусь. Ну тут сигніфікація дуже класна. Це все-таки чоловік, який бере на себе відповідальність вести за собою, він знає, куди йде, який в нього шлях. Іноді буває, заплутується, але все рівно він знає, куди йти. Чому я так кажу іноді? Тому що тут якісь такі певні невпевненості в своєму шляху, житті, вони бувають, але він, в більшості своїй це людина, яка, до речі, в твоє життя ввійде чи ввійшла вже, стоїть з тобою, буквально за ручку може вести по якійсь дорозі, яка для тебе нова, він тобі може в чомусь допомагати. Ти його підтримай в того, хто тобі допомагає. А підтримай словами. Тут ідуть мечі. В майбутньому ситуація може змінитися. Так, вона все рівно каже, тобі потрібна зустріч з чоловіком, який тобі якось допомагає на відстані. Якщо такого немає в твоєму зараз спілкуванні, то це вона тобі наперед каже, що буде в тебе такий чоловік, який буде реально допомагати. Не те, що обіцяти, реально якась допомога буде. Ось, підтримай його, тому що на майбутнє тут дуже цікавий розвиток стосунків. Вона попередила про якусь змію, щоб їй не було тобі потрібна зустріч з ним, але після того, як він допомагає тобі. Так, все зрозуміло, бо я намагаюся все з її... Вона так чітко говорить. Захищай те, що є, бо потім буде важче, бо людина йде, вона якось так, цей чоловік, він каже, вона розвивається дуже швидко, і на нього заглядаються жінки, якого б там він віку чи статури не був. Так, дуже важко. Поки він за тебе чіпляйся за нього, щось таке. Але дивись, якщо немає в своєму просторі такого чоловіка, то він буде, вона каже, він буде. Послідовність дій тут зрозуміла, так? Так, далі, що ти хочеш їй сказати? Що ти хочеш їй сказати про це ще? Попередити про що? Щоб не було на пусте, треба робити щось зараз. Все, що вона сказала до цього. Для того, щоб ці стосунки були. Добре, вони потрібні їй, ці стосунки? Так. Нема питань, каже. Вона так вважає. Чому? В тебе життя свято буде. Ти закінчиш якийсь період страху, болю і жалю. Повністю закінчиш, коли боляче було. Коли чоловіки тобі траплялися не дуже хороші. Розумієш? Буде щастя. Що ж, супер. Нема такого? Буде. Все. Кулачки тримаю. І буде. Дякую. Поїхали. Четвертий варіант. Всі 4 просто щось. Так, бо я чую, що тут щось таке теж цікаве. Хто тут прийшов і що він каже? Тут прийшов чоловік, який загинув на полі бою. А що ти їй хочеш сказати? Що ти їй саме хочеш сказати? Він багато чого не побачив в житті. Напевно, молодий був. Що ти хочеш сказати? Так, тут якась енергетика стабільності заблокована. Він тебе заспокоює чимось. Що ти хочеш їй сказати? Про що ти хочеш їй сказати? Про спокій. Ага.
Про тих, хто вже заспокоївся, моя мила. Які вже в землі. А що ти про них хочеш сказати? Він про це взагалі, бачиш, як багато каже. Про тих людей, які вже в землі. Він каже про них. А чому ти про них кажеш? Так, дівчата, все. Я вже... Так, про що ти про них кажеш? Що ти про них? Вони на тебе дивляться. Я бачу зі всіх своїх прожитих життів, вони на тебе дивляться. Він їх бачить. Це різні люди, дівчата, хлопці, ну, жінки, чоловіки, різні. Ти їх бачиш. А хто ти взагалі для неї? Хто ти? Він начебто... Ну, це чоловік, однозначно, ти бачиш, який тебе колись чи бачив, чи чув десь. Хто ти? Ти йому подобалася? Стой. Хто ти для неї? Він каже, що він хотів з тобою йти по життю. Або він зараз тебе якось бачить. Він дуже так голосно, таким прям капслоком говорить зараз про те, хто він такий для тебе. Він там все. Супутник, він кохання, він все. До когось прийшов саме такий чоловік. Він чоловік. Він щось тобі не розповів колись. Добре, що ти хочеш їй зараз сказати? І чому ти показав ті всіх людей? Він багато чого не встиг. І почувається зараз безсилим. Тобто його душа начебто не дуже заспокоїлася. В нього є шанс саме заспокоїтися, коли його хтось приголубить, може, полюбить. Це якась дуже молодий такий хлопець. Він просто каже таким капслоком, тому що йому цього не вистачає. А чому саме до неї? Що вона тобі може дати? Він не знав, до кого звернутися, йому важко. Він тебе просто зараз бачить, що ти така ніжна, класна, приголубиш кого завгодно. Від тебе залежить життя багатьох. Поруч тобі, ну, які належать тобі люди в твоєму колі, або просто люди, на яких ти впливаєш. Ти класна, ніжна. Ти як мама. Дівчата, капець якийсь. Так, кажи, що ти хотів, чому так важливо тобі, що це для неї, наскільки важливо? Він каже, він комплімент тобі дарує, що ти дуже хороші справи робиш. Навіть не маючи чогось іноді. Ой, дівчата, хлопці, тільки зупинила, щоб ковтнути чаю, бо аж перекрило. Я буду закінчувати. Те, що ти робиш, це як праве діло. Отак от. Каже, що це великий вклад. Тому він показував багато людей, яких він бачить там внизу. Добре, дякую. Останнє слово скажи, будь ласка. Для неї. Він каже, що більше ти нема чого сказати.
Все сказано. Вона вже зробила дуже багато. Вона вже зробила дуже багато. Він, хто ти слухаєш? Дуже багато. Просто знаєш, що є люди, які заздрять тобі. Вони будуть казати, що ти поганий, ти нехороша, ти робиш щось не так. І таких повно. Але знай своє праве діло, ти несеш... Як? В тебе підтримка навіть там, розумієш? Зверху, знизу, по боках тебе підтримують люди. Душі. В тебе величезна сила. І знай, що ти дуже сильна особистість. Все, дякую наразі, дівчата, хлопці. Ви просто в мене кремінь. Просто супер, дівчаточка. Я не знаю, і хлопці, те, що я сьогодні почула, те, що я відчула сьогодні, це щось таке серйозно сильнюще. Так, прийшла до тями. Дуже тобі вдячна, дорога. Дуже тобі вдячна, дорогий, за те, що ти є тут, на цих каналах, взагалі поєднуєшся з цією енергетикою моєю і інших людей, які з такою ж силою хочуть покращити не тільки своє життя, а й взагалі всесвіт, ну, довкола, хоч так. Дуже вдячна тобі за все. Мовою Ютуба сказати і за лайки, і за коментарі, і за те, що фінансово підтримуєш мою роботу. Нехай тобі вернеться в рази більше. Все, до нових зустрічей. Переходьте на нові мої канали, на інші мої канали, буду там чекати вас. До нових зустрічей, до побачення. Па-па.